Зручно і швидко. Так описує киянка Анастасія спілкування своєї родини з сімейним лікарем. Декларацію уклали близько року тому. Тепер про візит домовляються через додаток HealthyMe. І сидіти з дитиною по півдня в черзі не треба, радіє жінка. Хто з соплями, хто з кашлем. Це додаткове навантаження, в принципі, і психологічне, і на здоров'я. І тому зараз для мене одне з найважливіших взагалі нововведень – це те, що можна вже розпоряджатися своїм часом. Не була така температура страшна, не те запальна. Почувалася не дуже. Киянці Неллі Вернер, яка ще не підписала декларацію з сімейником, пощастило менше. Записалася до лікаря, утім так і не потрапила. Тепер обіцяє з декларацією не зволікати. Я сподіваюся, що це вдасться, може, в цьому році, може, на початку наступному. У Національній службі здоров'я звітують, свого лікаря первинної медицини вже знайшли понад 28 мільйонів українців. Це 70% всього населення. Левова частка людей підписали декларації з сімейником, решта – з терапевтом та педіатром. Для тих, хто ще не має особистого сімейного лікаря, у службі вирішили запустити нову інформаційну кампанію. На білбордах, сітілайтах, великих міст та в метро з'являться ось такі повідомлення, що нагадують листування лікаря та пацієнта в месенджері. Такі самі зображення запустять і в соцмережах. Відбувається спілкування від імені лікаря, але не якогось конкретного лікаря. Тобто ви не бачите його фотографії або там немає ім'я. Лікар каже якусь цитату. Наприклад, я не прописував антибіотики, про всяк випадок, твоя сімейна лікарка. Сімейна лікарка Інна Бірса про новий брендинг від Національної служби ще не чула, однак про листування з пацієнтами знає не щоток. Декларацію з нею підписали майже 2000 киян. Це називається телемедицина, ми з багатьма можемо по телефону спілкуватися. Вночі не телефонують, але, можливо, вони можуть писати. Ну, я дивлюся, перевіряю, відповідаю по мірі можливості. Врач у нас взагалі золотий. Дуже внимательна і, ну, хороший врач. Саме зв'язок і довіру між лікарем та пацієнтом називають головною метою нової інформаційної кампанії в службі здоров'я. Кажуть, за кордоном сімейник – це не просто медик, а ще й порадник хворого. Відкритий, сучасний та уважний. Таких лікарів пацієнти передають у спадок і ходять до них родинами. Тож тим українцям, хто ще не має власного лікаря, радять не відкладати і підписати декларацію вже зараз. Ганна Рибалка, Віктор Сніжко, 5 канал.